Евросоюзу за. Насколько такие декларации реально наближают нашу Украину до членства в ЕС? Обговоримо проблему в інформаційно-аналітичному тижнику України сьогодні. Привет. Ну, что ты ешь? Компот буду варить. Так взяла трошки. Рил кусочками. Компот буду варить. Я сегодня сварила суп с фрикадельками. Молодец. А что распатлана? Так распатлана. Лежала. Тихо. Встала, читала, читала. Понятно. Вот. Слышишь, Савелка? Что ты названиваешь? Капуста есть любима твоя. Сушила. Ой, мам, я не хочу. Не мама, а то приходиш, відкриваєш, якщо щось є, осталось доїдати, нема нічого. Пусто, як завжди. Значить, рибні котлети раз, суп з рикадельками два, капуста тушена з ребрами. Це ти готувала чи Зіна? Я не ходила, я Зіну три дні не бачу. Ми взагалі нікуди не ходимо. Вчора я сама пішла, трошки купила, щоб мені треба, прийшла. От правильно, і двигайся. Да, ходити теж треба. От, і гуляла на вулиці, все. Зіна вже три дня не ходить, чи чотири, ні в карти не граємо, нічого. Позвонимо по телефону. Ну і прекрасно, ходи гуляй. Гуляю, так. Да. От таке во. Так що сама, я, мені ніхто не готовий. То як я зовсім була плоха, не знала, що упаду. А як зараз, мам, менше болить уже? Так, да, менше, ну можу й спати, але не так як. От дві ночі останніх плохо спала. Понимаєш, буває так, плохо сплю, давлення хороше. Буває, хорошо сплю, сахар вище. Так що так? А як сахар сьогодні? 10, по-моєму. 10, так. Да. Один день був 7,4, потім 9,8. Я тебе запризвав до хорошого ендокринолога, ну аж на 12 января. Ну нічого. І на УЗІ по серцю записав на 30 декабря. Ага. УЗІ серця, хороший УЗІст. Я не тривожу, я бачу, що ти по серцю їздив, подивилася відео, ти збирався лінолем з Віталіком. То сьогодні їздили. Купили, так? Купили, так. Да. Слава, а плінтуса сину? І плінтуса, і порошки, все, що треба купити. Що? Ну, порошки вот такие а, вот, это ж тут надо, да, да, вот да, тут да. Везде надо эти порошки, да, возле да, дверей да. На входе, выходе, везде надо. Ну, да. Ну а коли теперь будет делать? Ты ж старайся что-нибудь завести, хоть понедельник, в понедельник хоть придут. Хоть кровать приедет, хоть кровать одну завести. Ой, кто там приедет? Ну, языком телепает будем вечка. Стремиться. Так кто приедет? Это надо было приглашение, кто это приедет? Так, а приглашение нельзя по телефону, не? По какому телефону? Это документ должен быть, нет. Ну, факсом можно, ну, ой, кто це буде? Не, ну, а если раскрыть, він доїде. Мама, це язиком, Эдик, мабуть, телепає для контента, знаєш, сьогодні приїде. Якби хотів би, то приїхав би. Все равно він дуже хоче. Він може, синок, приїхати поїздом до Білгорода. Той хоче, той узнає. Чи не пройде. Той приїде і нічого страшного. Ну, і буде, саме... буде з тобою сидіти 14 днів, хто хоче. А, ну, зачем? А хто хоче відео знімати, той приїде і буде відео знімати. Той не приїде тоді. Ну, хто хоче з тобою посидіти, той приїде посидіти. Так, хто це буде сидіти 4 рази? Ну так він за тобою приїде, соскучився. Приїде, сидів, сядь, подивиться. Красота. Мама, та ви... яка красота? Зима. Новий год, ну як? Мама, вони зиму виділи хорошою. Їм наша зима не треба. Це не зима, це слякоть. Они зиму видели настоящую, красивую, с ледяными городами, с подсветкой во льду. Там прекрасная зима. Они могли приехать и посидеть с тобой те две недели на карантине. И посидели с тобой, и рецепты поготовили, и с тобой бы болтали, и видео бы снимали с тобой. Ну, понимаешь, им надо свобода, чтобы квартиры, мартиры лазать, тыняться взад-вперед, контент делать. Но если, значит, все дороже, значит... Ну що там? Ну то що там? Можна було приїхати, тут є ще... А чого нельзя? Посиділи б в твоїй квартирі. Хай би сиділи. Ну, хай би сиділи. Вон, квартира моя є, хай би сиділи 14 днів. Ну вони ж хочуть шлятися. У них 11 днів всього канікули. Ну, мам, тоді я не знаю. І рибку сісти, косточка не подавиться. Вони не будуть у школі. Мам, я не міністр, я не ВОЗ. Ну, ти щось там обіцяв позвонити. Та що толку дзвонити, він ніде не буде їхати, ма? Ну що толку дзвонити, дозвонюватися? Є сайт Міністерства України, там все написано, в'їзд росіянам. Там все написано. Я думала, що приїдуть, візьмуть у їх аналізи. Немає, навіть в нас на границі. І знімають от це, як ти казав. Мам, там все написано на сайті Міністерства України. Все написано, порядок, правила, в'їзд. В'їзда граждан такий. Росії. Друг, приїдуть. Приїдуть, мам, куплю в той же день.
прям. А вони ж будуть закриті магазини на Новий год, ні? А не прям 31-го, да? Під ёлочку. Прям 31-го приїдуть. Угу. Хорошо було б. Хорошо. Ну, що не приїдуть, що ж, вмирати не будемо. Естественно, мам, не будем. Жили будем, жить. Естественно, жили будем. Ну, единственное, что у меня возраст не такой, что столько год ждать. Да, а сколько? Хочется побачиться. А сколько затяжек еще? Две или одна? Да. Знаешь, как свечка, поставь ее ну. На сил и запали. Ну и что? Вот такая я. Это так любой человек. Она догорает. Мама, так любой человек. Нет, так. У меня возраст не той. Мама, я мамочка. У меня мамочка. Ой, Боже мой. А ты знаешь, что эта свечка еще будет догорать 20 год, а та, яка стоит и только зажглась, может потухнуть через секунду. Нет, такое не хочется. А такое бывает, и очень часто. Ну, поэтому не надо рассказывать нам сказки. Да. Быстрее родители. А, це, при чем тут родители? Я вообще говорю. Ну, за, я понимаю. Что 73, это еще может до 93 тлеть твоя свечка. Понимаешь? Может еще до 93 тлеть. И хай тлыть. Поэтому не если надо. Я жила, как Гулянскина мамка. 90 сполнилось. Молодец. Молодец. Ой, даже не знаю, мама, что на это ответить. Поняла. Радоваться чи плакати? Стою, мам, я не знаю навіть, що на це відповідати. Радоваться чи давай, плакати? Давай, я подам тобі. Давай, іди. На, я тобі держи. Подам. Іди. Винось. Куди виносить? От туди, в коридор. А, в коридор? Давай. Тільки не за пакет, а за голову бери його. Я за голову. Зачем хочу. Ти? Отак. А ой, неся? Боже. Та можна і так. Можна. Бери його за балду і тяни. А ти на 5 минут заскочив. Їсти не будеш. Я ж капусту тобі дам. А мене вже поносить твої капусти. Собираю, ребята, свои трахамудии, буду привез елку, буду сегодня, не хрен делать, буду собирать. Ой, сегодня мне баба мозги вытолкла, боже мой. Ой, сегодня мне баба мозги вытолкла, одна. Шо, боже шо, мой, яка? Нахер я связал. В инстаграме шо? Пишет, что в тебе невроз там был, что ты с этим шутишь. Я врач, только в другой отрасли. Невроз это страшно. Я думаю, який невроз? Что вы хотите от меня? Какой невроз? У меня нема никакого невроза. Она пишет, а кто-то в инстаграме создает странички, знаешь, как вроде от моего имени. Типа фан-группа, там выставляют мои фотографии, какие-то нарезки, видео. Ну то не я. У меня одна страница в инстаграме. Колись была давно старая, я не знаю, куда зайти. Ага. Там вообще, наверное, фотографий нема. Ага. Ну, в общем, одна страница, которой я пользуюсь. Все остальные свои фотографии, это не мои страницы. И вот она пишет, ты мне отвечал тогда еще, что ты врешь, что это не ты. Я говорю, что вы не понимаете, у меня одна страница. Да пошла ей подальше, я бы она пыталась, так я ей позвонил, ору уже благим матом. Она оре, я ору, как сумасшедший. Я просто... Она специально тебе нервы трата перед новым годом. И, сука, иди пишет, вот. Пишет. Нет, это неправда, ты дура, поэтому тебя люди ненавидят. Поэтому, ой, боже. Самвелка. Я скажи, говорю, пошла ты вон. Тысяч, а две-три дуры, если не любят, то я вот так. И все, давай будем тихо балакать, а то кажут, что вдруг у других семьях еще тишина, смотрю, еще смотрю. А мы кричим. Вот давай тише балакать, вот займися цим. Не ты, не я. Если даже давай. Таке пишут, сынок, пошли подальше и не обращай внимания. Все, и тихенько. А я смотрю, она сырая. Мне 50 лет, как твои, так ты, говорю, дура, ты тупая, ты понять не можешь, что у меня одна страница, сколько тебе повторять. Понимаешь, она все равно, нет, это твоя страница, это бо ты мне раньше отвечал, я тебе писал. Так вам, мало ли кто вам там отвечал. Там отвечать может кто хочет, но, что за вода. Вот она не может понять. Что за вода, она думала, что это только ты. А ты не верь. И выкинь ее, вообще не балакай, не трать свои нервы. Так я ей позвонил в инстаграм, ору. Самое, вот выслухай, вот мне сейчас. Дуры доконают. Тебе проблем хватает сейчас своих. А це моє верхного? Спектаклі ділаю, ставлю. Репетиції. Боже. Я тобі загружаю то одне, то друге, то третє. Мені допомагаєш. Я була больна, ти мені їсти варив, бо я не могла навіть руку праву підняти. Не то, що капусту. А це теж моє? Де, зайчик? Да-да, там теж твоє. І ото ящик з цими грушками наверху твоє. І це моє? Да, твій Дід Мороз отой. Настоящий. Настоящий русский Дед Мороз. Советский. Який русский, це український. Ну, український, Советский Союз. Український СССР делал, да. Ну, хай український СССР. Советского Союза. Да. Тебе два ну, не русский. Два дяди. Вообще в России да никогда не было Деда Мороза. Да я ошиблась. Я ошиблась. Там был Дед Хайван.
прямо якось слово перепутать. Так, куда? Так, а вот это мои. Один, да? Да, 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 большой один. Вот это моя любимая игрушка, Лёшин кот. Мне вчера была девочка, подала мне. Ой, я нашла игрушку, покажу, какую. Он фигурку маленькую на векни поклал. Вымотала, ребята, нервы. И это врач, она, конечно, детский врач. Ты до детей пускать нельзя. И пишет, доказывает, что это твоя страница, бо ты мне там отвечал. Я говорю, вы что, не соображаете, что это не я? Что это любой человек может так открыть и выставлять там. Ой. Давай, балакать, на полтона тише, не психовать, бо все хвалят такие хорошие семьи, а мы с тобой два дурака. Тихо, мама, кричим. Зато нас и любят, что мы кричим. Так, да, кто там любит, а кто люблять. Не любит. Ну так, а что теперь? Вот это твои игрушки на елочку, сынок. Тоже не знаю, что делать, такое понабирал, вот это лохмотье. Да ничего, сынок, нехай будет. Вот это мои любимые. Нехай, у тебя красивая елка. Не надо, там и ты, и Леша, там все игрушки. Ну тоже перегружать не хочу. Хочу больше, чтобы в этом году была открытая елка, вот чтобы она была. Ну, у меня тоже открыта в этом году. Ну у тебя много игрушек. Ось это у меня игрушка, сынок. Ось он. Бачиш? Так він був, я його вішав, це так, я вішав. Це ти я знайшла, Іра, мені корзинку, я його знайшла, почепили. А я щось наподобі вішав. Да, і ось колокольчик етику знайшла. І ще один. Поняв? Оце колокольчик, ось. І ось, ти, мам, ти мене вибач. Три колокольчика. Це знаєш, що за колокольчик? Це умер син Кузьма. Кузьма, пам'ятаєш, у нас був певець? Мам, ти мене вибач, що я став дорослим. Вже минула 43-я осінь. Так що його нема? Оце ж його мама випускає такі колокольчики. А його нема, да? Він помер, розбився на машині. Не знаю, скільки мені було. От смотри, от це от його мама робить. Так, ну це ж красивий. І це я знайшла красивий, диви який. Симпатичний. А то з російським гербом. Це, дідечка, я що спрячу, отдам. Mm-hmm. А так все хороше. Дивись, год тигра, год свині, год обезьяни. А це не обезьяна, синок, оце? Мам, це полосата. Хто? Полосата, не бачиш, обезьяна полосата? Полосата, а хто це? Ну як ти думаєш, ти не бачиш? Тигр чи хто? Ну ти не бачиш, хто це? А я бачу, що полосатий. З усами, з хвостом. Сусам кот? Ну а що ти не бачиш? А год кота є? Звісно. Да? О, бачиш, як у мене годів? Кот є? Хрюшка є. Вот тебе свиня. Вот тебе свиня. Це бик. Ти що, он же бик, да. Як календар. Це бик. Це хтось мені чи вислав, чи що, красивий такий. Тигр є. І миша криса. Маринка привозила. Миша криса. Так що все. А лошадь є? Є. І от лошадь є, синок. Ось як вилася туди. А скільки в мене годів? Дивись, значить, що в мене на балконі. Іди сюди. Дивись ось на вікні, як ми красиво доставала. Ти трошки поправилась. Да, на кілограм. Я 58 кілограм. Ось. Та де 58? 55, може? Ой, я 58, я раніше. 55, да. Ну. Була 54. О, дивись, домик, який сюди поставив. Он хрюшку теж поставив. І от це. Молодець. А дивися тут, як вона хорошо зробила. Я її попросила, дивися. Така лава розбалюється, та й дуриться, ужас. Мені дарила Свята з Андреєм, ото вінок, а він висипався, а вона красиво украсила. А ото все туди перекладу. А, ну правильно. Один раз я задрімала, як вона убирала. Я ж ночі дві підряд, сьогодні ночі нормально, а дві погано. Це мені сносить спокійно. Іди сюди щось покажу. Шукає, пропав у неї кот, а я тільки задрімала, вона, я читала. Шука, нема кота. Я його під стволом юлки колись знайшла, сидить хитро ножки, а вона лаза нема, а тоді каже, отут же ж нічого не видно. Я кажу, отак, а він сюди заліз і виглядає. У домі. Хитрий. У домі заліз. Хитрий. Я, будь ласка, не виглядає. Пітерець. Да. Бач, яка в мене красива. Це ти є. Я не завішувала теж. А де він є? А ти, зайчик, а ти хитрець. Знаєш, а ти, якщо не будеш завішувати ці цвіточки. Уже десь спрятався. Ти їх щось не треба випинати. Уже десь спрятався, де він? Та я не знаю. От нема, був а гардеробний. Не підбілкуй, сама. Та нет. А там за столом може сидіти. Я з одної хитра. Сторони. А, сидить. Отак я шукаю. А він під йолкою. А ножки чи красиві? І мені... Ча морда? Ча морда вийде? Поставила, знаєш куди? Ось я до мороза сину. Ай, сидить.
Да. Сидит. Ах ты, Дед Мороз засратый. Да, слышишь, собака? Она вот сюда поставила. Він залазит утром или після обід. Начинает бегать. Из балкона тут. А быстро бегает, да? Да, быстро. И вот так под елку шел. И все время Деда Мороза, він тут стоял. Валя. Так вона, Татьяна Васильевна, хай він стоит и тут поклала дедушку. Это же он играет. Да, да, играет, да. А вот тут зайчик, если ты много залепил, значит меньше залепляй, а оці не выкидай. Ой, який пакетик привезеш, будуть у мене хранити. Ой, ти, звісно, кошмар. Да, більше відкрито держи. Ну, ігрушечки почепи. Ну, от ці ветки, що-то я не хочу вішати. Ну, остав їх, хочеш, остав тут. Зараз швидко виберу, я пакет зараз дам. Зараз, синок, і не тяни туди. Та не хочу таке, чому воно? Ну, не хочеш, давай приберемо. Давай приберемо, Ще. Так. Ми тоді з тобою так хорошо, і Надя була. З тобою так хорошо собирали йолку. Пишуть на всіх і на сітниках. Ой, така сім'я, так спокійно збирає. Другі, ну, хай пишуть, а ми, тебе, що ми задіваємо. А що ми тут, слышиш? Ну, тебе це тут? Задіваю, хай пишуть. Так, слышиш? Мам, не треба витягувати, зараз ми запутаємо цю. Не треба. Вона сложена все, не треба. А, от я не хочу. Ні, запутаємо, тут подожди, я попробую. Тут гірлянда, не треба, запутаєш. Ага, не треба, тут в мене лежить так, як треба. Ну, ладно, нехай. Ну, если не будешь вообще щепалять, оставишь их. Это все дорогие игрушки, каждая по 150, по 180, да. Это все стекло у меня. Конечно. Это не пластмассовое. Аккуратненько, почепы красивые. Ну, посмотри. И колешь, тоже есть шары, много осталось этих. Это Баба Ёшка. Это кто? Баба Ёшка. Это Баба Яга, носата, да. Хочешь, тебе подарю? А ты не хочешь себе? Ну, вишай себе. Давай вишай. Почеплю Бабу Ёшку. Давай, дай ей почепить, а ну, сынок. Де тут пространство ти бачиш? Ну, подумай, де. Щас. А ну, давай. Може, для оцього повіши. На сам. На, як там, давай. Отак. Тільки йолочку сам загинай віточку туди вверх, щоб воно держалось хорошо. Насовітуєш. Хороші в тебе іграшки теж. Ти у мене брав красиві. Оце, по-моєму, ти в мене забрав. Оцю. Це мені висилали. Тобі, так? Да? Во-первых. У мене така вроді була теж. Ти дівчинка, по-моєму, Аліна. А от яка красива в тебе. Чи вишеньки, чи що, дивись. Чи да, шо? Да. Красиво, так? Да? Так, я думаю, ну, що... А ті оставиш у ящичку, синок. Тут. А ті оставиш, що не хочеш, цьому ящичку. Під російським. Вони будуть на дні, ні з ким не запутані. І все. У мене кипить, мабуть, яблука. Я забула. Начнеться. Сюди і викинути. Это балерина красивая, это Вика с Никитой подарили. Хорошо. А я тоді сьогодні. А колись прийдеш, Самойка, буде время, запечеш эту. У мене цвітна капуста. Я сьогодні хотіла... Вже розболілась голова із-за этой баби. Це ужас. Ой, Самойл, ти не міг. Це ужас. Зачем? Нахер я отвечав? Нахер я отвечав? Це... Хочеш же доказати чоловіку? Вона, ну, вампірша. Просто вампірша. Вона спеціально тебе розігрувала. Що ти їй докажеш? Ну, люди такі, синок, давай не обращай внимания, давай, йди, праздники такі йдуть. Тебе стільки забот, хлопот, ти ще бумажки ти не переділав, за квартири не платив. І нема... За якийсь там долг, я не пойму, що в квартирі. Якийсь долг, 3000 у нас? У мене. Там. Отам квартира, так. Да. А казали, знаю. Що все заплатили за бачиш, які, тисяча з чим-то за газ. Якщо я що скажу, ти кажеш, не кажи. Кругом давай, тебе знаєш, що, я... надуріли. Я, знаєш, що хочу показання зняти з свого газового счетчика та заплатити. Я за доставку плачу газа, ага. За все плачу, а за сам газ вже не платив. О, я по счетчику заплачу. Тебе багато надули, Самойло. Багато. Ну. А буде долг, якщо я позвоню в бухгалтерію в понедельник, буде долг, я тому мужику скину. Скажу, ви казали, що долгу нема, платіть. Платіть, це ваш долг. Ага. Якщо там долг висить... Даже если він не заплатить, ну сказати треба, щоб чоловік знав. Конечно. Що это? Совсем я буду. Так. 3-3. Ти хочеш, синок? 0-3-3-8-7. Ага. А, 0-3-8-8. 0-3-3-8-7. Та от, ну от заплачу, я год назад платив. А, ну пиши, синок, пиши. Я потом сразу пиши за все так. Что ще надо, пиши. За все заплатил. Я заплатил за воду тебе, за вывоз мусора, за квартплату, за отопление, за свет самого прихода. А за газ вот не платил. За доставку газа платил, а за газ нет. Сейчас же платежки, знаешь как?
за доставку газа, что тебе до квартиры его подают, и за использование. Чёрти. Ты, допустим, квартиру закрыла, уехала на год, ага. Но за доставку газа ты должна платить, потому что он доходит до твоей квартиры. Поняла? Поняла. Доставка газа. Угу. Там немного, ну. Як ви вчора виступили, сину? Хорошо. Да. А от той торт ти возив на Ігрень, що то да. Ти поїв, а тепер і молотив. Да. Хороший получився. Ну, Андрію понравився. Це після того. І мені понравився дуже вкусний після крем. Ну, що там може бути невкусно? А ти кольцо, ти половина щитозів. Як почав різати, я думаю, молодець, хоч одне їси. Ото як з'їв здорове те кольцо. Та я викинув його. Ні, те, що осталось, викинув. А ізначально, як ти спік, ти різав. Так я ж різав, я його на фігурки, він пішов. А, там а отрізаєш це... кусочок і його фігурки з нього ділиш. Ну так, да, ти ділав домик, я бачу. Це ж із того, що відрізано. Ну а кушать все одно ж ти кушав, так? Да? А що там кушав? Там дірка була іспечена так. А-а-а. Там так спеклось з диркою. Ну, поняла. То так спекло, що... Да, там же формочка була внутрі. Ну так. Да. Круг, а внутрі стояла така тарілка. А я думала, ти хорошо поїв, вроді брав. Ні, ну попробував я, звісно. Ну, да. Що у тебе вариться? Айгуріш? Яблуко вариться зараз. Айва. Теж туди буду кидати. Хороший. Ну так що ж ти на такої кипятиш його? Я останні? Тебе, зайчик, тіше зділа. Я ж пішла з тобою. А це ой, ну, таке тяжело. Обріж, пожалуйста. Таке тяжело. Поділи на куски. Капуста давай покушати. Ні, не хочу, мам. Давай. Я не хочу. Вкусно. Це з фрикадельками. А це котлети рибні. Рибні котлетки. Із того, що Надя готувала? Кого? Із того, що Надя робила фарш. Я сама, да. Купила собі, киві купила, апельсинжон. Ето, то я хочу, синок, тоді запекти сама. Завтра, мабуть, запечу, чи коли в горшочках тикву тут стоїть. І он, лимон і апельсин. Та дивись, правильно. Отак раз, тільки один раз. По часовій тут. По часовій і назад. Видиш? До крана. Так, раз і все. До крана. Ось. До ну, цього. Мам, ноль і раз. Да, все. Да. Давай я тобі зроблю. Ну, зроблю. А ні, воно буде горіти. А, не надо. Не надо. Не надо. Ну, раз. Ладно. Коло нуля оцей квадратик. Следующий, да? Так, оце розріж, синок, оце тяжело. Давай, давай. Там води добавлю. Оказується, сьогодні Савелій это. Савелій святий, у святця записано Савелій. А так, як Самвелка... Ім'я Самвел немає, батюшка його хрестили тут, батюшка записав його сам. Розчитався. Дзвонять, дайте в долг. Я, хто? Лежить мама по ДВЛ, дайте так, в долг. Так, що хочуть, нікому нічого не давай. Мені це в день мільйон чоловік пише. Дайте в долг, дайте там, помирають. Такі, стільки проблем, стільки получилося з тою квартирою, стільки ти по новій платиш усе, і зараз у тебе долгів. Які в тебе от сказав, ні, та 5 дзвони. Ну не надо. І ну, давай я візьму трубку. Та раді Бога. Совість є у їх? Тебе стільки на квартирі воно довгів. Ти не знав і не відав. І за що ти будеш там платити теж? Дурні деньги. Не видумуй нікому нічого. Ні копійки, дай раз, і щоб вони від тебе відстали. Скільки це може продовжатися? Та ну стільки, в самому ділі. Не бери трубку. Дай в долг, дай то, дай то, там больна, там мама вмирає. Там дитина вмира, там то, що я можу зробити. Ти вже виключив сагал? Так. Да. Да, слышиш, ну що ж ти активно? Алло. Ні, я не їм, зараз буду їсти, у мене самелка. Потім, да. Пішов далі. Хто то? Надя. Поїсти, кажу, я що наготувала, собиралася їсти. Знаєш, ти красивий в Талі. Записую. Зараз треба Томасу підсилку ще купити. Ай, красивий. Ой, я туди як шкребець. Ах ти, пітерець. Ой, зайчик, ти інтерего, ти моя засрата. Какає. Какає. Какає Томас. Ой, пусик. Сів какать. Що? Какає. Какає. Какає? Ага. Де? Ну де? На латочки. А чо? А, я ну, думала, де? Я думала на полу, а ти двері відкрила. Пусть. Нехай какає.
Приберу. Какая, зайчик красивый. Какая. На колечко покакав. Зарывать интерегу. Интерегу. Да, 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 ты мій красивый. Ой, а такий лінивий трошки по шкріпі пішу. Чого ти? Ні, красивий. Справився. Покакав. Ой, пішов, пішов, пішов. Да, пиши, какие лекарства надо. А, я ж пишу, сынок. Тобі на завтра есть еще лекарства? На завтра есть. Ну все, послезавтра. На завтра, сынок, есть. Вот и тот раз, помнишь, купил Синжарджи одну, а якісь другие две. А теперь запрети мне его пить, я убрала. Тягаму, перерыв надо сделать. А мне наоборот надо, да. Синжарджи две, бо я пью две коробки. Понял? Записывай, пиши, пиши, пишите, пишите. Синжарджи, Дивосток. Давай, давай. Ох, что сегодня Савелий. Я крещенный Савелий, между прочим. Кто меня не поздравил? Ну ладно. Купил Томасу. Подстилки 3 пакета. Ладно, ребята, пока. Хорошего вам настроения. И все будет хорошо.